пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором. 1932-33 роки. Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила. Та я не відійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі, я завжди бачила її. Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара. Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв Голодомору геноциду 32-33 років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні. Мало знайдеться не тільки в історії України, а й світу таких жахливих трагедій, як Голодомор 1932-33 років. Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих. Слова Богдан Стельмах, музика Мирослав Скорик, свіча виконує Анжеліка Кононова. На вікні свічка, миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не коли. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, ломоніла. Про гірку біду, не то любов, про чужу орду, криваву.
Хвилиною мовчання пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач малих дітей, що ловлять ховраків, бо невічні батьки не піднялися з ночі і не змогли спекти їм хліба без муки. Відчуй їх біль і страх, і холод у будинках, як їх худі тільця зігрітись не змогли. Який то був їм скарб знайти яку морквинку, що дивом збереглась, залишилась в землі. О мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воїн, що були, ти витримав собі і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий. Ми зараз живемо в новій війні, у скруті, рятуючи наш дім від нових засіхань. Та не дай Боже нам часи безбожні й люті, коли окрім їди нема других бажань. Свобода – вищий дар, за неї платим кров'ю. І чи ми власний борг сплатили до кінця? Згадаймо нині тих, хто заплатив здоров'ям, і у жертовник той поклав свої серця. Запалимо свічки, помолимось скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і тих, хто кров'ю й потом вирощує нам хліб, щоб кожен ситно жив. Вічна я пам'ять всім замордованим голодомором жертвам геноциду. Вічна я пам'ять всім невинно убієнним у цій війні. І всім тим, які віддали і віддають своє життя за волю України. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Голодомор в Україні 1932-33 років був політичним актом тодішньої правлячої комуністичної Російської імперії. Він був запланованим і добре продуманим. Мав період підготовки, період здійснення і період знищення доказів скоєного злочину. В радянській Україні у 20-30-х роках з метою розширення ідеологічного впливу комуністичної партії і намагання більшовиків перетягнути народні маси на свій бік,
влада запровадила так звану українізацію. Це спровокувало стрімкий розвиток українського села і української культури. Українська інтелігенція знала добре, що українська культура, як і Україна, мають бути самостійними. Ідея ж Радянського Союзу була іншою. Вони хотіли створити свою модель України для того, щоб можна було її контролювати і маніпулювати. Сталін побоювався появи в Україні української політичної сили, здатної скерувати мешканців України проти колоніальної Росії. Радянська влада розуміла, що українська нація існує, що існує Україна, і з цим треба щось робити. Як же діє тодішня влада? Комуністична партія планує знищення української інтелігенції і планує знищення українського селянства. Найбільш нищівною силою проти селян була колективізація, створення колгоспів і плани хлібозаготівель. Таким чином влада забирає у селянина можливість забезпечити себе продуктами харчування. За даними істориків, на початку 30-х років ХХ століття основним центром опору колективізації та форсованої індустріалізації було українське село. В Україні сталося понад 4 тисяч масових протестних виступів за участю більше мільйона людей. З колгоспів вийшло понад 40 тисяч селянських господарств. Близько 500 сільських рад відмовилися приймати нереальні плани хлібозаготівель. Вимученим селянам вони були непосильні. Але не дивлячись на те, наказ Сталіна непорушний – взяти український хліб за будь-яку ціну. Очолювана Молотовим комісія розробила надзвичайно жорстокі заходи для збільшення хлібозаготівель шляхом розгортання адміністративного тиску і навіть проведення масових репресій. 7 серпня 1932 року Центральний виконавчий комітет і Рада народних комісарів СРСР прийняли закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та про зміцнення громадської соціалістичної власності. Збирання колгоспів визначалося як розкрадання соціалістичної власності, покарання, розстріл з конфіскацією всього майна. Закон про 5 колгоспів. Так називали його в селі. Людей засуджували за збір колгоспів навіть на вже зораному колгоспному полі. Та самоправний помил власного хліба за розмови про те, що план хлібоздачі нереально виконати, за приховання харчів, на літо 1933 року за цим законом було засуджено 150 тисяч осіб, в тому числі дітей, які намагалися знайти хоч якусь їжу, аби не померти з голоду. Вірш «Яцина Надія. Голодомор» розказує Оксана Яворська. Один за одним йшли у небуття старі, дорослі і маленькі діти. І не було у них життя, і не цвіли у полі квіти. І сонце землю вже не гріло, а лиш світило над селом. А потім сльози, плач, молитва. Не забирайте в мене ж діти, облиште нелюди, благаю. Та згинь, стара, ти нам мішаєш. У нас приказ. Забилось серце швидше враз, ковтнула ще глоток повітря і впала мертвою. Бідні діти залишились одні. І як же вижить в цьому світі? Вони ж такі іще малі. Блукали люди по землі, а вражий син лише сміявся. І звідки нелюд цей узявся, що люд наш у могилу звів? Хто ж на престол його привів? Хто підказав забрати зерна? Хто захотів, щоб ми померли? Для чого все це, Боже мій? І скільки полягло голів? А скільки ще не народилось? Лиш ти все бачив, що робилось. Лиш ти. Музика і слова Анатолій Сологуба «Голодомор». Співає Тетяна Скабун.
сльози. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. На залізничних станціях його переганяли на спирт, відправляли у величезній кількості на продаж за кордон. У 1932 році за кордон продано більше 4 мільйонів тонн зернових. У 1933 приблизно 2 мільйони. Зауважте, 1 мільйона тонн зерна було б достатньо, щоб нагодувати 5 мільйонів людей, які помирали голодною смертю. Але того влада не зробила. Люди пухли з голоду.
як же мені не кричать, як же мені не кричать, як немає з ким літа, як же мені. Упав камінь та й лежить, упав камінь та й лежить, та й не. Не дай Боже помирать, не дай Боже помирать, та й нікому поховать. Смертність від голоду почалася в перші місяці діяльності Молотовської комісії. А з березня 1933 року вона стала масовою майже всюди. Прагнучи врятувати від голодної смерті хоч дітей, селяни везли їх до міст і залишили в установах, лікарнях, на вулицях. У січні 1933 року територія Радянської України і також Кубані були оточені озброєними військовими силами з метою запобігання мігрування українців за межі республіки. Протягом наступних 6 місяців понад 200 тисяч людей були арештовані і відправлені в місце, де вони були приречені померти від голоду. Найвищої точки Голодомор досяг у літні місяці 1933 року, тому що крім смерті від голоду, люди помирали від різноманітних інфекційних хвороб, тому що виснажені організми не могли чинити їм опору. Пухлі люди лежали в дворах, хатах, на вулицях. Влада ніяких заходів не вживала. Померлих вивозили возами, у викопані ями скидали по 10-20 чоловік, поки не наповнювалась яма. Померлих ховали без струн, замотували полотно. Майже вже в кожному колгоспі з'явилися штатні посади збирачів трупів. Цим колгоспникам давався денний наряд збирати по хатах і по вулицях мерців, підвозити на кладовище і закопувати у братських могилах. За цю сумну працю їм давали 300-500 грам хліба. Люди тихо вмирали, а живі божеволіли і дичавіли від голоду. Автор Наталя Погребняк, «Пам'ять серця», розказує Галина. Чує мелодія скорботи,
я від 33-й постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки своє. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смерті скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю і хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Пухлих у полі по житах, а скільки лежало по дорозі мертвих. Голодомор я добре пережила і пам'ятатиму, скільки житиму. Спочатку... Це Ростислав. Читає слова своєї бабусі Лідії, яка жила в Україні. Це страшно дивитися і згадувати. Лідія була свідком і пережила жахливий техногенний голод, який вбив мільйони українців. Мій батько записував історії, які йому розповідала його бабуся. Він просто записував їх чорнильною ручкою. А в нас сім'я, 10 осіб. Батько увечері каже: «Подохнемо з голоду, щось треба робити». Голод охопив декілька частин Радянського Союзу з 1932 по 1933. Але в Україні він став відомий як Голодомор, що означає «смерть від голоду». Це був геноцид, здійснений диктатором, який хотів утримати Україну під своїм контролем. І зробив все, що в його силах, щоб приховати це на десятиліття. У 1917-му, після падіння Російської імперії, Україна ненадовго здобула свободу. Але у 1922-му вона була насильно інтегрована в новоутворений Радянський Союз і стала відома як Українська Радянська Соціалістична Республіка. У той час країна була переважно сільською, більшість населення становили селяни та фермери. Впевненість у собі – це дуже важлива річ для кожного українця. І тому мати цей шматок землі, обробляти цю землю, для багатьох було чимось дуже важливим. Насправді, Україна була відома своїми сільськогосподарськими угіддями. З одним з найбільш родючих ґрунтів у світі, Україна була величезним виробником зерна, особливо в цих регіонах. З часом вона стала відома як житниця Радянського Союзу. І Йосип Сталін хотів повного контролю над нею. Коли Сталін прийшов до влади всередині 1920-х, українська культура та національна ідентичність процвітали. Але наприкінці 20-х він та інші радянські лідери побоювалися, що це може спричинити українську революцію. Вони вирішили придушити те, що вони бачили як ідеологічну загрозу радянському режиму, і розпочали широку насильницьку чистку української інтелігенції, священників і релігійних структур. Ви повинні сприймати це як своєрідне обезголовлення керівництва країни. Ви по факту відрізали йому голову. Приблизно в той час Сталін запровадив 5-річний план, який зрештою дасть йому контроль над українським сільським господарством. Мета полягала в швидкій індустріалізації всього Радянського Союзу, що означало створення таких галузей, як електроенергетика, вугілля та сталь. Щоб профінансувати цей проєкт, Сталін розпочав колективізацію сільського господарства. Це означало об'єднання індивідуальних господарств по всьому Радянському Союзу у великі державні господарства.
Якщо об'єднати, знаєте, 60, 70, 80 малих господарств в одне велике господарство, його легше контролювати. Легше видобувати надлишки зерна чи надлишок цукру, чи все, що виробляє це господарство. В Україні цей план надавав Сталіну прямий контроль над виробництвом зерна. Це означало, що він міг видобувати весь урожай для продажу на Захід, щоб профінансувати індустріалізацію. Цією політикою індустріалізації, забираючи все, що виросло на землі, Сталін мав на меті справді зруйнувати зв'язок землі з самим життям. Це був один з ключових ідеологічних моментів індустріалізації, що мова йде не про землю, а про державу, радянську державу, яка потім буде забезпечувати вам життя. Багато українських селян, які все життя працювали самостійно, чинили опір сталінському плану. Отже, Сталін знайшов інший спосіб напасти на них. Він розгорнув пропагандистську кампанію, щоб очернити селян. Він називав усіх, хто протестують колективізації, куркулями, російським терміном щодо заможного селянина, і зображував їх жадібними, експлуататорами та ворогами держави, а іноді навіть паразитами. Це спосіб вбити клин у середині громади. Це спосіб також виправдати те, що намагається зробити радянська держава, і те, що комуністична партія намагається зробити з ідеологічного боку. Незалежно від того, багатий чи бідний, Сталін захоплював майно так званих куркулів. Потім він заслав, ув'язнив або стратив сотні тисяч із них. А для селян, які залишилися, він організував голод, щоб морити їх ним. У 1931-му Сталін навмисно встановив квоти на виробництво зерна, які були далеко за межами можливостей селян. Коли селяни не виконували ці квоти, сталінські люди зачищали їхні ферми, щоб конфіскувати все зерно, яке вони могли знайти. Записи показують, що радянська влада вилучила 4 мільйони тонн зерна лише з України в 32-му році. Того ж року новий закон карав будь-кого, хто забрав хоча б жменю зерна, або був спійманий за переховуванням зерна чи хліба, 10 роками в'язниці чи смертною карою. Через репресивну сталінську політику голод почав поширюватися у хліборобних регіонах Радянського Союзу. Деякі члени партії надсилали Сталіну листи про наростаючу кризу з проханням змінити політику. І саме це робить його таким диявольським, бо якщо уряд справді стурбований своїм населенням, своїм народом, то наприкінці першого року голоду він може змінити свою політику. Але замість цього уряд і партія фактично подвоїли все. Їхня прихильність до колективізації зробила голод смертельним у багатьох частинах Радянського Союзу. Але коли мова йшла про Україну, потреба Сталіна у повному підпорядкуванні її народу посилювала наслідки голоду. Восени та взимку 32-го року радянська поліція почала вилучати не тільки зерно, а й усе, що можна їсти, навіть худобу. Господарства в Україні, а іноді й цілі села, потрапляли в чорні списки. Через відсутність квот на зерно забирали їжу та забороняли отримувати будь-які припаси. У січні 1933-го, знаючи, що українці їдуть у пошуках їжі, Сталін закрив кордони України, а також контролював міграцію з українських сіл до міст. Протягом найближчих місяців десятки тисяч українських сільських жителів були спіймані при спробі втечі та були відправлені по домівках голодувати. Це було цілеспрямоване винищення селянства. Розумієте, люди намагалися знайти їжу де тільки могли – у річках та струмках. Вони почали їсти своїх тварин, своїх улюбленців, почали ловити птахів та мишей, усе, що вони могли знайти на деревах, що могло би дати їм хоч якусь поживу. Люди були настільки відчайдушні, що їли м'ясо тварин, яких знаходили на дорозі, а деякі навіть вдавалися до канібалізму. Але навіть у цих неймовірних стражданнях українці боролися за своє життя та один одного. Вона була моєю прабабусею. У мене про неї теплі спогади.
Тато взяв мене в своє село, я була дуже юною, тож будинок Лідії – це насправді мої перші спогади. Голодомор був переважно в сільській місцевості. Лідія тоді була студенткою. І вона розповіла мені про те, як вони змогли вижити. Ночі під деревом викопали ямку, у ямку поставили діжечку або ящик, насипали зерна, засипали землею і висипали попіл. Вночі з цієї пшениці робили борошно і якийсь імпровізований хліб. Вони робили це вночі, тому що ніхто не бачив, як з вікон виходить дим. Лідія описує жахливі сцени, коли бачить, як мама помирає з голоду і поліція забирає дітей. Одного разу, коли Лідія побачила своїх сусідів, які мали роздуті тіла і не могли встати, вона почала давати їм хліб і молоко. Імовірно, завдяки її зусиллям вижили 7 людей із сім'ї з 9 осіб. Після піку в травні-червні 1933-го голод повільно вщухав. Ймовірно, через ослаблення робочої сили радянський режим нарешті вжив заходів щодо зменшення конфіскацій і арештів зерна. До 34-го більшість регіонів колективізувалися, майже всі селяни працювали на державу. Хоча ми ніколи не дізнаємося точної кількості смертей від Голодомору, нещодавнє дослідження підрахувало майже 4 мільйони вбитих українців. Такі місця, як Північний Кавказ із численним українським населенням, теж сильно постраждали. А далі на схід – Казахстан, втратив щонайменше третину населення. Під час Голодомору загинуло стільки людей, що Радянському Союзу довелося відправляти людей в Україну для відновлення робочої сили. Головною метою було відселити ці території, щоб обробляти землю. Переселенці були привезеними з різних частин Радянського Союзу, але переважно з Росії. Ця програма переселення поклала початок хвилі майбутніх кампаній. Багато росіян переселилися сюди на схід та південь, які й донині є місцями з великим російським населенням. На Росії Сталін провів масову кампанію дезінформації, щоб приховати створений ним голод. Протягом усієї кризи він категорично заперечував, що голод коли-небудь мав місце. Він заборонив радянській пресі повідомляти про голод, а іноземним кореспондентам навіть їздити в Україну. Але він стратегічно дозволив висловлювання, які б ефективно применшували слово «голодомор», як от нестача їжі або проблеми з продовольством. Наприклад, Волтер Дюранті, московський кореспондент «Нью-Йорк Таймс», який отримав Пуліцерську премію за репортаж про успіх Сталіна у виконанні 5-річного плану, заперечував голод у своїх репортажах, називаючи його дефіцитом їжі. Інші заперечували Дюранті, в тому числі журналіст Гаррет Джонс, який проник в Україну і написав серію статей про те, як голод правив Росією. У той час багато журналістів використовували термін «Росія», щоб описати Радянський Союз в цілому, включаючи Україну. Джонс писав: «Скрізь був крик, немає хліба, ми вмираємо». У відповідь Дюранті, який мав більший вплив, ніж Джонс, цього разу опублікував іншу статтю, наполягаючи на тому, що росіяни були голодні, але не голодували. Кілька фотографів, які також намагалися викрити гуманітарну кризу, були заарештовані через свої фотографії. Деяким вдалося донести свої зображення до лідерів Заходу, але зображення не мобілізували підтримку України. Захід не хотів втручатися в радянську політику. Найважливіше – це пам'ятати, що світ не став на порятунок України. Це здавалося внутрішнім питанням. Було дуже багато дезінформації. Поза межами контролю над наративом ЗМІ, Сталін знищував архіви і стежив, щоб у свідоцтвах про смерть не вказувалося слово «голод» як причина смерті. А потім відбувся перепис 1937-го, результати якого показали скорочення населення України. Отже, Сталін зрозумів, що не може допустити, щоб це було оприлюднено. Люди, які складали перепис, більшість із них були заарештовані, а деякі навіть були страчені, а перепис так і не став публічним. Протягом наступних кількох десятиліть Радянський Союз продовжував придушувати згадки про Голодомор. Але в Україні правда тихо передавалася з покоління в покоління.
останніми роками Голодомор був визнаний геноцидом більш ніж десятком країн. Насправді Рафаель Лемкін, дослідник, який ввів термін «геноцид», застосував його до України з чотирьох причин – знищення інтелігенції, руйнування церков та священників, голод хліборобів і роздроблення українського народу шляхом переселення. Але уряд Росії досі не визнав жодної історичної відповідальності за голод. Вони помилково стверджують, що голод вдарив Росію так само сильно. І сьогодні подібна тактика дезінформації використовується для чергового жорсткого нападу на українців. Якщо подивитися, як висвітлюють ці російські державні ЗМІ, схоже, що українці обстрілюють самі себе. Здається, що українці винні в тому, що ця війна на їхній землі. Це війна проти нашого народу. Не можу уявити, що ми вкотре вступаємо у ту саму річку. Зараз цілі міста в Україні знищуються. Я справді боюся, що якщо Росія досягне успіху в цьому нинішньому вторгненні в Україну, вона подбає про те, щоб ця сторінка історії була переписана та забута. У 35-х років загинули мільйони українських селян, які становили основу української нації. Але процес винищення українців був ширшим. Перед і після Голодомору нищилась українська інтелігенція, партійне керівництво радянської України, а також українське національне духовенство. Саме це дає підстави вважати Голодомор геноцидом українського народу, метою якого було знищення українців як нації. В січні 1933 року за рішенням Компартії в університетах були скасовані курси з української історії та мови, що їх запровадив натхнений процес українізації Микола Скрипник. В 1933-му були заборонені дитячі підручники з української мови. Було звільнено всіх керівників обласних управлінь освіти, а також були масові звільнення професорів, вчителів. Тисячі з них було затавровано класовими ворогами. Під потужним пресом системи опинилися українські письменники. За ними стежили, працювала цензура. У відомому письменницькому будинку «Слово» в Харкові велося цілобудове спостереження за письменниками. Почалися арешти. Прикладом нищення української інтелігенції є гоніння на професора історії Михайла Грушевського, одного з провідних діячів доби Української Народної Республіки. Йому заборонили перебувати в Україні, і він помер за загадкових обставин в російському Кисловодську в 1934 році. Паралельно з репресивним тиском на інтелігенцію відбувався і наступ на церкву, і духовенство. Чому саме духовенство? У умовах радянської влади духовенство стало тією силою, яке не тільки сприймала нові постулати радянської влади, а й намагалася нести в народ ідеї Господа, ідеї віри, ідеї церкви. А вони не були сумісними з підходами радянської влади. Між 1931 та 1936 роками було зруйновано тисячі церков в Україні, три четверті від загальної кількості. Деякі області мали по одній діючій церкві, а Донецька, Вінницька, Миколаївська взагалі не мали жодної. В 1930-х роках бачимо вже фізичне знищення духовенства. Комуністичний режим не лише вичавлював з України якомога більше хліба, але вичавлював українську ідентичність і історичну пам'ять, і нищив тих, хто був чи міг стати українськими лідерами і провідниками. Метафора «Розстріляне відродження» вперше з'явилася у книзі «Розстріляне відродження» антологія 1917-1933. Єжги Гедройця, польського публіциста, політика і громадянського діяча, думка якого мала великий вплив на становлення сучасних Польщі і України.
Це остання фраза «Усе буде Україна, я вірю в перемогу». Хотів передати, фактично знаючи, що він іде на смерть. Щоночі приїжджала автівка, відвозили в катівні. Хотів провести повну русифікацію українців. При репресіях письменників їхні книги вилучалися, вся решта просто підлягала знищенню. Сталінізм продовжується тільки в нових умовах. Вересень 2022-го. Після деокупації Ізюма світ облітають шокуючі кадри російських катівень та масових поховань. Серед знищених окупантами українців виявляють і тіло відомого дитячого письменника Володимира Вакуленка, автора 13 книг, які перекладені багатьма мовами світу. Я була в місії на Ізюмщині з правозахисною організацією «Трусхаунс», яка займається документуванням воєнних злочинів. Пішли до хати батька Володимира. І в цей момент він згадав, що Володя ж у переддень викрадення сховав свій щоденник. Він ці записи закопав у себе в саду під деревом, попросивши батька відкопати ці записи тоді, коли село буде звільнене. Він взяв лопати, ми пішли до саду відкопувати оце повідомлення останнє, яке письменник хотів передати, фактично знаючи, що він іде на смерть. Щоденник письменника з описом жахіть окупації півроку пролежав у землі. Нині він зберігається у Харківському літературному музеї. Цей унікальний артефакт зможе розповісти майбутнім поколінням українців, якою страшною ціною була оплачена наша незалежність. Це остання фраза, яку він взагалі написав. Сьогодні, в День поезії, в небі привітав мене журавлиний ключ, і крізь їхні крулині би чулося «Усе буде Україна, я вірю в перемогу». Щоденник Володимира Вакуленка вирішили розмістити поряд із експонатами розстріляного відродження. Покоління геніальних українських письменників, яких майже століття тому підступно знищила Москва. Паралель, яка може бути сьогодні із Володимиром Вакуленком, їх знищив той самий режим із тих же самих причин. Той самий сталінізм продовжується тільки в нових умовах. В деяких виступів очільників Росії там взагалі методички і накази НКВС 30-х років. Просто міняйте дату. Під час повномасштабного вторгнення музейникам довелося рятувати пам'ять про розстріляне відродження. Вони поспіхом евакуйовували з Харкова докази попередніх злочинів Кремля. 24 лютого вранці частина співробітників змогла прибігти на роботу для того, щоб пакувати експонати. Були розібрані всі виставки. Як і теперішню агресію, більшовицьку окупацію, яка сталася сторіччя тому, в Україні не підтримував майже ніхто. Особливо вороже до загарбників ставилися митці, які формували суспільну думку. Радянській владі потрібні були на службу собі поставити дійсно талановитих людей, геніїв. А це найскладніше. В першу чергу вони відстоювали українську ідею. Щоб підкорити волелюбний народ, Москва вигадала підступну технологію – так звану політику українізації. На всі ключові пости в Україні ставилися українці, але які були відданими комуністами і які могли проводити політику партії до мас. Вперше за довгий час українська мова не заборонялася. Радянська влада підтримувала навіть українське авангардне мистецтво. І свобода самовираження породила одне з найталановитіших поколінь митців у нашій історії. Вони були круті не тільки для свого часу. Література 20-х – це література безперечно світового рівня. Літератори мали надзвичайно величезну аудиторію. Ті тиражі, які були у Остапа Вишні, насправді, це мільйонні тиражі. Це люди, чиє слово важило більше золота. Та для Москви українське відродження було лише способом виявити найбільш талановитих патріотів, щоб згодом усіх їх знищити. Адже Сталін вже давно вирішив подальшу долю України. Він хотів провести свою політику злиття націй.
тобто повну русифікацію українців. Це страшний тоталітарний режим, який не визнає ніяких законів, ні людських, ні божих, ні судових, нічого. Першим план Москви зрозумів один із лідерів відродження – геніальний Микола Хвильовий. Коли на власні очі побачив жахіття Голодомору 32-33 років – геноциду українців, влаштованого сталінським режимом. Тому, власне, Микола Хвильовий та і застрелився. Він застрелився, щойно він зрозумів, що відбувається. Був цей абсолютно постріл, якого ніхто не сподівався. Були зібрані найближчі друзі. Всі думали, що він зібрався читати свій новий роман. Побачивши масштаби Голодомору, він просто хотів докричати до світу. З Харкова людей не випускали. Інтернету, телебачення, ви розумієте, не було. Ніхто про це не розповідав, в газетах про це не писали. Після смерті Хвильового справжнє обличчя Москви побачили й інші митці. Та було вже пізно. Закрутилася тоталітарна машина, щодня, щоночі приїжджала автівка, арештовували одного із письменників або декількох і відвозили в катівні. Упродовж 1930-х було вбито 80% українських митців. Майже все покоління нашого відродження. Разом із репресіями цих письменників ми втратили їхні твори, вони були вилучені з бібліотек, з продажів. Небезпечно, в принципі, було їх навіть зберігати у приватних книгозбірнях. Було втрачено багато, насправді, рукописів. Там немає п'єс Леся Курбаса деяких. Ми знаємо, що втрачена друга половина роману Вальшнепи Хвильового. Окрім того, ми ще втратили те, що могли б написати ці письменники, які б якби залишили живими. Український театр, який би був, а українське кіно, якби Довженка не споплюжили. Ми мали б іншу би країну. Як кращих письменників заселили в будинок Слово, який перетворився на справжній конвеєр смерті, ми розказували в одній з попередніх серій. Вижити змогли лише митці, які зрадили власним ідеалам. Їм довелось перетворитись на манкуртів, що полум'яно оспівували серійних вбивць свого народу. Скажімо, Тичина, його не розстріляли, але він був морально зломлений, і він змушений був писати, і цю партію веде, і всі решта 9 томів, які він після того понаписував. Але це вже був не той письменник, це не той Тичина. І жити, мабуть, з цією трагедією, мабуть, було складніше, ніж ви просто його розстріляли. Багатьох геніїв розстріляного відродження було знищено на Соловках. Аж до кінця 90-х навіть рідні не знали, де шукати їхні могили, доки місце злочину не розкрив російський історик Юрій Дмитрієв. Юрій Дмитрієв 1997 року фактично розкрив оце масове поховання урочищі Сандармо в Карелії. В період з 27 жовтня по 4 листопада 1937 року був розстріляний перший етап, який складався із 1111 в основному представників якраз от української письменної, наукової, мистецької еліти. Та Кремль не пробачив історику-правдорубу зухвалого викриття своїх колишніх злочинів. У 2016 році проти нього відкривають одну кримінальну справу, а потім нову кримінальну справу, яка закінчилась для нього 13-річним терміном тюремного ув'язнення, що означає відкриття правди історичної у нинішній Росії. 2022-го список розстріляних Москвою митців поповнив і сучасний письменник Володимир Вакуленко. Проте цього разу ворогу не вдалося нас зламати. Думка, яка проходить весь час крізь усі записи самого Володимира, відсутність якоїсь паніки, страху, його не дивують ті події, які відбуваються. Схоже, ми засвоїли гіркий урок минулого. Лише під українським прапором можливе справжнє українське відродження, не розстріляне. Це політичні переконання, це возили за межі України. І виникло питання, як отримати від спустошеної Голодомором і репресіями землі те, що було заплановано в партії. І тоді було вирішено переселити на вимерлі території нових людей. У 1933 році, після закінчення Голодомору, почалося масове переселення росіян в південно-східні регіони України. Зібрані музеєм Голодомору документи стосуються другої половини 1933-1934 років, тобто
першого позаголодоморного року і часу виконання секретної постанови Ради народних комісарів СРСР про переселення в Україну 21 тисячі сімей колгоспників. Переселенцям, які перебували у вимерлі від голоду села на сході та в півдні України, надавали значні пільги. З них знімали сплати податків. Їх звільнили від сплати спільного з податку на 3 роки. Рік вони могли не постачати державі молоко та м'ясо. Кожна родина безкоштовно отримувала будинок і садибу, ремонт яких до їх переселення мали забезпечити місцеві колгоспи. Тим, у кого не було корови, її надавали безкоштовно, а на кожні 2-3 родини давали коня. Переселенців з Росії ставили в набагато кращі умови, ніж місцеве, вимучене голодомором населення. Як бачимо, Рафаель Лемкін дуже влучно відмітив. Головними складовими українського геноциду були нищення української інтелігенції як мозку нації, її церкви як душі, українського селянства як зберігача української культури і фінальною складовою було заселення спустошених територій росіяни з метою зміни складу населення. Доки Україна зберігає свою національну єдність, доки її народ продовжує думати про себе як про українців і домагається незалежності, доти вона становить серйозну загрозу для самого серця радянської ідеї, пояснював Лемкін. У 2006 році Верховна Рада вільної і незалежної України визначила Голодомор у 1932-33 роках геноцидом українського народу. Сьогодні на нашому вечорі присутній Хосе Андрес Альваро Окаїв, представник з Асоціації «Література і суспільство». Він разом зі своєю командою зробили і продовжують робити величезний вклад в поширенні української історії і літератури в іспанському суспільстві, за що їм щиро дякуємо. Ними представлена експозиція і презентація на тему «Голодомор. Геноцид українців». Деякі фото з експозиції ви сьогодні бачили на екрані. Також Хосе Андрес організував переклад і друк творів Тараса Шевченка і Лесі Українки іспанською мовою. Бажаючи придбати книгу, можуть після закінчення заходу звернутися до Хосе Андреса за інформацією. Запрошуємо до слова Хосе Андрес Альваро Окаїв. Buenas tardes. Es para mí un placer venir esta tarde para explicarles la labor que hemos realizado durante estos años sobre el Holodomor. Cada año hemos llevado a cabo 2 exposiciones. En 2000 realizamos la primera. Ese año la expusimos en el Civivoscus La Rocha y en Tudela. Fue la primera vez que en la prensa navarra se hablaba de este tema, que es la imagen que pueden contemplar ahí. Al año siguiente fue en el Civivos San Jorge, en Tudela, y en el Civivos del Ensanche. En 2002 en el Valle de Aranguren y en Tudela. Y este año lo hemos llevado a cabo en Milagro y en el Valle de Hues. Y hemos dado conferencias sobre el Holodomor en casi todos los centros de Civivox, aquí en Civicán, en Milagro, Tudela, en el Valle de Hues y en los lugares donde hemos puesto la exposición. Solemos difundir estos actos a través de Facebook, por lo que os agradecería que colaborarais a su difusión para que lleguen al mayor número de personas. En este afán que nos mueve por visibilizar la cultura ucraniana, nos hemos puesto en contacto con el Parlamento de Navarra para que realice una declaración institucional de condena de este genocidio que se produjo en Ucrania, pero cuyas consecuencias las estamos viviendo hoy día. El hecho de que yo tenga 2 hijas ucranianas me compromete más si cabe para trabajar en la medida de mis posibilidades para que por lo menos en Navarra se conozcan estos luctuosos sucesos y se conozca también esta parte de la historia de la humanidad, que ha permanecido oculta durante mucho tiempo. Como bien sabe la mayor parte de ustedes, he escrito 3 libros sobre Ucrania. El primero que se ha escrito en España sobre Taras Shevchenko. Taras Shevchenko es el creador de la conciencia nacional ucraniana. En medio de la opresión que sufría el pueblo por parte del imperio de los zares, alza la voz reivindicando la libertad. Esto le llevará a sufrir en 2 ocasiones el destierro, pero no callará su voz profética. El segundo fue sobre Lesia Ukrainka.
Es también el primero que se escribe en España sobre esta autora ucraniana. Lesia Ukrainka supone la visibilización de la mujer en el mundo de la cultura. A pesar de la grave enfermedad que le atenaza, necesita escribir para sentirse viva. Va a dedicar su corta vida a crear un mundo poético basado en las tradiciones ucranianas y que trasciende hacia la cultura universal. El tercero, que ha sido el año pasado, ha sido la traducción de la Canción del Bosque de Lesia Ukrainka. Es la primera vez que se traduce al español la Canción del Bosque. Como dentro de unos meses vamos a presentar este libro en Pamplona, o así lo espero, he traído ejemplares de los dos primeros. Los beneficios se destinan al proyecto Solomianska, un proyecto humanitario en ese distrito de Kiev. Estamos cerca de las Navidades, momento en el que todo nos habla de paz y de alegría. Como aquí no se pueden vender, cuando salgamos fuera de este recinto, por 15 euros pueden adquirir algún ejemplar para llevar precisamente la paz y la alegría a esos lugares en los que la guerra y sus consecuencias anida ya desde hace casi 2 años. Hoy me pueden pedir un ejemplar los 2 primeros y sepan que los 3 los pueden adquirir también en Amazon. Slava Ukraini. Голодомор 1932-1933 років – це найбільша в історії України трагедія, найжагливіший злочин, вчинений коли-небудь проти нашого народу. Метою організаторів Голодомору було підірвати сили волелюбної нації, назавжди усунути будь-яку можливість відродження її державності. Незважаючи на мільйонні жертви, Україна вистояла. Ані геноцид, ані репресії не знищили українського духу свободи. Ми зберегли національну свідомість, цілісність та ідентичність, не перервали зв'язку поколінь і наприкінці ХХ століття відродили власну незалежну державу. На превеликий жаль, українці зараз змушені боротися не лише за свою волю, але й за життя. Росія знову не дає нам спокою і намагає знищити український народ. Поезія війни, автор Анжеліка Романова, розказує Анжеліка Кононова. Вже рік минув? Та ні, вже 9 років минає ця жорстока боротьба. У небуття полинув мир і спокій, країною поширилась журба. В одну хвилину день змінився ніччю, червоний сніг упав на колоски. Все скінчиться, ніщо не буде вічним. Так день за днем минають вже й роки. Неначе й стихло? Ні, ще гірше стало. Вінчає смерть частіше в небесах. Вже 9 років. Тобі враже мало? Ти думаєш, що нас зупинить страх? Чи впадемо з мольбою на коліна? Чи станемо, як ці твої раби? Чи ти, дурний, не бачиш? Україна ні перед ким не схилить голови. І що б тобі там враже не вважалось, і скільки б не лилась твоя брехня, та ця країна вільна не зламалась, за 9 років все ще не твоя. Я вірю, що твоєю і не стане осяє путь і слава перемог. Все скінчиться, кінець таки настане. За нами правда, враже, з нами Бог. Дякую за перегляд!
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде не так, як нині, чи зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля.
незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, чи зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Батьківщина моя, зореносна моя, бачу, правда твоя над віками сія, чую, слава твоя, наче сонячний дзвін, крізь сторіччя луна у серцях поколін. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Все, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси і збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати, любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, ябори, усе моє, все зветься Україна. Така красива, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. На сцені Володимир Нагідняк, пісня «Боже, Україну збережи», слова і музика Тарас Катенець. Боже, Україну збережи,
всім учасникам цього концерту. І хочу подякувати організатору, режисеру цього концерту Наталі Поліщук, голові асоціації. І вам всім дякуємо за те, що ви прийшли, щоб дійсно увіковічити пам'ять багатьох мільйонів страшно загинутих людей, дітей. Страшне було горе, страшне горе. І сьогодні на цей день ми знову ж маємо той самий москальський чобіт, тої московії, того всього погані. Але я вірю, і ми всі віримо, що Україна переможе і буде завжди вітною і незалежною. Слава Україні!